1 березня на календарі. Говоримо про найважливіші новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Доброго вам ранку. Бойовики на Донбасі дедалі частіше б'ють із великих калібрів. Минулої доби було 12 обстрілів. Ворог атакував з мінометів, великокаліберних кулеметів, гранатометів та артилерійських систем неподалік Широкіно, Лебединського, Водяного та Гнутового. Втрат серед наших захисників не було. Із Широкіно репортаж Руслана Смещука. Коли широко відомий в Донецькій області азовський курорт Широкіно наразі нагадує селище-кладовище. Більшість будинків розтрощена, місцевих жителів взагалі немає. Усюди лише понівечені війною вулиці. Пересуватися потрібно вкрай обережно. Частина перехресті, території прострілюються. Нещодавно тут знищили ворожого снайпера. Тож військові кажуть, може бути відповідь з того боку. Наразі Широкине чимось нагадує Чорнобильську зону, тільки замість радіації тут смертельне залізяча. Колеги, максимально робимо все швидко, тому що минулого разу десь тут нас палив безпілотник. Останнім часом тут ситуація напружена, ворог застосовує важкі калібри. Обстановка напружена, ворог працює так, як з крупнокалібрених цих гранатометів, так і стрілецької зброї. Пересуватися краще перебіжками та окопами, прикриваючись залишками понівечених будинків. Що це було? Це я вибив. Скоріше, це або РПГ, або міна. Ворог застосував реактивну гранату або підствольний гранатомет. РПГ, або СПГ. Тобто, може, нас навіть замітили. Тобто, вполне можливо, нас багато. Треба виходити звідси. У супроводі військових нас евакуюють. Уже після від'їзду нашої знімальної групи захисники Широкиного вкотре опинилися під масованими атаками противника. З приморського напрямку Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер». Від сьогодні субсидії виплачуватимуть грошима. Пенсіонери зможуть одержувати їх через відділення Укрпошти разом із пенсією або на свій банківський рахунок. Решті громадян треба зареєструватися на сайті Ощадбанку або зателефонувати в контакт-центр. Потім відкрити поточний рахунок, якщо його ще немає, і отримувати гроші з 12-го числа кожного місяця. За березень субсидії нарахують 4 мільйонам домогосподарств. Середній розмір допомоги становитиме 1500 гривень. Президент вніс до парламенту свій проєкт закону про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення чиновників. Глава держави зазначив, документ має статус невідкладного та розроблений з урахуванням усіх зауважень Конституційного суду. Нагадаю, у вівторок увечері Конституційний суд ухвалив рішення скасувати статтю Кримінального кодексу, яка передбачала відповідальність за незаконне збагачення посадовців. Сьогодні ми повинні зробити все від нас залежне для того, щоб перекрити будь-які можливості для незаконного збагачення. Забезпечити розслідування всіх кримінальних справ і невідворотність покарання за незаконне збагачення. Хочу наголосити, що я сьогодні ранком підписав і зараз я даю доручення зареєструвати президентський законопроект. Блок Петра Порошенка вимагає перевірити факти підкупу виборців за так званою виборчою пірамідою Юлії Тимошенко. Про це з парламентської трибуни заявив голова фракції БПП Артур Герасимов. Напередодні ЗМІ опублікували інформацію, що тільки на одну область на купівлю голосів українців витрачено 1 мільярд гривень. БПП наполягає на створенні тимчасової слідчої комісії для перевірки цих фактів, а Юлію Тимошенко на час розслідування закликають скласти депутатський мандат. Ще більшу тривогу викликає розслідування журналістів про непрозоре фінансування виборчого фонду Юлії Тимошенко. Є обґрунтовані підозри, що це має ознаки відмивання коштів, здобутих злочинним шляхом і незаконного збагачення. Також виникає підозра, що це російські гроші. Заборонити так звані притравочні мисливські станції вимагають зооактивісти. Це місця, де для вишколу мисливських собак використовують диких та свійських тварин. Відповідний законопроект вже зареєстрований у Верховній Раді. Мисливці, своєю чергою, проти такої заборони, стверджують, без тренованих собак полювання неможливе. Деталі у сюжеті Магди Кривов'яз.
Із так званої притравочної станції у Павлограді ведмеди Сюмашу врятували ще 5 років тому. З перебитими лапами та відкритими ранами тоді вона потрапила у притулок. Вона була в дуже такому жахливому стані. Ми бачили рани на спині відносно, як видно, це сліди притравки собак. Зараз вона ще проходить реабілітацію. І це не єдина така історія в Україні. Ось це цуценяє нотовидного собаки знайшли влітку без харчів та води у задушливому сараї. Попав к нам з явними признаками підготовки к притравочним заняттям. Тобто він мав підточені зуби, також були сліди проволоки на шиї, також були вирвані когті. Так готують тварин, аби під час тренування вони не травмували собаку, кажуть зооактивісти. У них дуже часто виривають ікла, виривають кігті для того, щоб вони не травмували мисливських собак, які є досить дорогими. На них спускають мисливських собак, і які їх наздоганяють, роздирають. Після того тварину підліковують, і через певний час ця процедура повторюється знову. На таких станціях існує кілька методів дресирування мисливських собак. Один із них – так звана контактна притравка. Є певні зони контролю, так звані, де ставляться перепони для руху дикої тварини, аби був контакт. Часто знерухомлена тварина або тварина знаходиться дика в руках у мисливця, і на яку фактично натравлюється собака. Існує і безконтактний метод, коли тварину і собаку відділяє перепона. Заборонити такі станції зооактивісти намагаються вже давно, однак поки що далі зареєстрованих законопроєктів справа не рухається. Мисливці ж проти повної заборони, проте кажуть, на компроміс йти готові. І визнають, законодавче регулювання діяльності цих станцій недосконале. І навіть їх кількість нікому не відома. Мова може йти про те, яким чином повинні утримуватись дикі тварини. Це потрібно бути ліцензування. Правила притравки таким чином, щоб максимально зберегти і від травмування собаку, і від травмування тварину. Це можна. Такий компроміс можна знайти. Ми спільно працюємо в цьому напрямку. Я думаю, що ми, як фахівці, підготуємо законопроекти, які задовольнять і суспільну думку, і зоозахисників, і екологів. Але радикальних рішень щодо цього прикладу ми, звичайно, будемо старатися не допустити. Мисливці стверджують, наразі тварин на цих станціях не травмують. І все частіше такі бази переходять на безконтактні методи тренування. Однак наголошують активісти, після будь-якого нацьковування психологічно реабілітувати тварину уже неможливо. Магда Кривяз, Христина Гашенко, Сергій Коваль, Юрій Голубінко. Новини, телеканал Інтер. На Львівщині через пориви вітру напередодні без світла залишилися майже 20 сіл та містечок. Не минула негода і Львів, там буревій звалив 5 дерев. Одне з них понівечило припаркований автомобіль. Інше пошкодило будинок. На щастя, ніхто з перехожих не постраждав. І сьогодні у Львові теж очікується сильний рвучкий вітер. Синоптики закликають бути обережними пішоходів та водіїв. Раптова повінь затопила передмістя Єрусалима. Жертвами паводку мало не стали 2 автомобілістів. Рятувальники витягли чоловіків із затоплених машин. Потерпілі відбулися переляком і переохолодженням. Вода піднялася через рясні дощі в регіоні, затопила і Йорданію. Вулиці столиці країни перетворилися на річки. З огляду на складні погодні умови місцева влада оголосила найвищий рівень небезпеки. Україна може скасувати безвіз з Ізраїлем. Про таке заявляють вітчизняному МЗС. Дипломати зазначають, що почастішали випадки, коли нашим туристам відмовляють у в'їзді до Ізраїлю або надовго затримують під час прикордонної перевірки. А тому двосторонню угоду можуть переглянути. Ізраїльське МВС таке прискіпливе ставлення пояснює збільшенням кількості нелегальних мігрантів з України. Сьогодні у Чорному морі стартують великі навчання НАТО «Посейдон-19». В маневрах візьме участь понад 1000 військових. Також залучать 16 кораблів, гелікоптери і винищувачі. Мета вишколу – зміцнити взаємодію між підрозділами, а також перевірити міць ВМС Румунії, які незабаром мають перейти під командування НАТО. В альянсі наголосили, посилення присутності в Чорноморському басейні – важливий захід безпеки на тлі агресивних дій Росії. Російський корабель протаранив автомобільний міст у Південній Кореї. Інцидент стався поблизу порту міста Пусан.
Унаслідок удару на шляхопроводі утворилася величезна діра, рух магістралю перекрили. Значних пошкоджень зазнав і суховантаж. Під час розслідування з'ясувалося, капітан судна був п'яний, а невдовзі перед цим зіткненням корабель ударив ще й круїзний лайнер. За порушення правил безпеки на морі винуватцеві аварії загрожує трирічне ув'язнення або штраф понад 26 тисяч доларів. На цьому у мене все, але ви обов'язково залишайтеся з Інтером. Мої колеги вже готують для вас черговий випуск новин.